Вас вітає інформаційна служба телевізійних новин Миколаївщини. У студії Наталія Якобсон. Вітаю. На зміну сніжному колапсу до Миколаєва прийшов крижаний. Протягом 2 діб до травмпункту лікарні швидкої медичної допомоги звернулося 108 людей з травмами, які отримали на льоду. Ситуацію із пішохідними доріжками в місті перевіряли наші журналісти. Миколаївці сьогодні ходять досить повільно, адже тротуари міста перетворились на суцільний каток. Якщо дороги розчищені, то пішохідні доріжки залишають бажати кращого. Людмила Шишкіна, балансуючи на слизькому тротуарі, несе на руках дитину. Жінка каже, вийти з дитячим візком неможливо, нема де проїхати. Невозможно коляска ехать невозможно, потому что скользко и вот это все неровности. Поэтому вынуждены ходить пешком с ребенком на руках, конечно. Вот ребенок учится в 41-й гимназии, мы отсюда пешком туда идем, чтобы забрать ребенка со школы на руках. Людмила переконана, якби пішохідні доріжки чистили, коли випав сніг, сьогодні такої ковзанки не було б. Там, где почистили, где дороги расчистены, можно же нормально ходить. У нас во дворе расчистили, ну, люди своими силами, поэтому нормально можно пройти. Людмила Анатоліївна від ранку в справах їздила містом. Жінка каже, схожа ситуація і на центральних вулицях, і у дворах. Двори не убирають. Ну, по проспекту, як по проспекту, по центральним вулицям получше. А взагалі-то, навіть я їхала на трамваї, смотрела декабристів. То там навіть тротуари на декабристів не все-таки вроде как бы центр города. Так що нічого хорошого. За останні дні збільшилась кількість звернень людей до травмпункту лікарні швидкої медичної допомоги. Пов'язано це також із ожеледю на дорогах та тротуарах. Гололед, от коли образувався 3-4 марта, оледенення пішло, обратило 108 чоловік за 2 суток. В основном увеличилось количество переломов, возросло, и уличные травмы. Уличная травма составила в пределах 75%. Именно, да, в связи с обледенением, там, гололедом, из них составило 48 человек с переломами. Лікар-травматолог каже, пацієнти про обставини, в яких отримали травми, розповідають переважно однаково – слизькі доріжки. Отримати відповідь від департаменту житлово-комунального господарства щодо такого стану тротуарів не вдалося. Керівник відомства Андрій Палько і прес-служба на телефоні дзвінки не відповідають. Єдине, що заспокоює – прогнози синоптиків. На найближчі дні обіцяють плюсову температуру, тож лід поступово розтане. Валентина Гурова, Олександр Пан, Юлія Кускова. Телевізійні новини Миколаївщини. Далі до подій на сході України. Російсько-окупаційні війська продовжують обстріли українських захисників. За минулу добу використовували озброєння, заборонене мінськими домовленостями. Окрім важких мінометів, на деяких ділянках лінії зіткнення противник застосовував танкове озброєння. Унаслідок ворожого вогню жоден український військовослужбовець не постраждав. На Луганському напрямку ворог вів вогонь зі 120-мм мінометів по наших позиціях довкола населеного пункту Луганське. А з мінометів калібру 82 мм, гранатометів та зенітної установки – по захисниках «Щастя». На Донецькому напрямку основна збройна активність противника зафіксована на Приазов'ї. У цьому районі загарбники застосували 120-мм міномети неподалік Павлополя та Широкіного. Також біля Павлополя окупанти стріляли із озброєння танка, бойових машин піхоти, великокаліберних кулеметів і стрілецької зброї. Загалом минулої доби агресор здійснив 7 прицільних обстрілів позицій Збройних сил України. І відсьогодні Збройні сили України готові до встановлення і дотримання режиму припинення вогню. Інформацію про це оприлюднили на офіційній сторінці прес-центру штабу АТО. Проте російсько-окупаційні війська фактично одразу зірвали оголошене перемир'я. Вже о 1-й годині ночі ворог порушив домовленості тристоронньої контактної групи. Станом на 8-му ранку 5 березня зафіксовано 2 обстріли українських позицій. До інших тем та подій. Напередодні Міжнародного жіночого дня в обласній науковій бібліотеці імені Олексія Гмирьова організували наукове шоу «Відкриття жінок-науковців». Мета заходу – ознайомити миколаївців з видатними винахідницями. Тетяна Монахова – доктор філологічних наук. Жінка є автором 3 посібників та монографії. Розповідає, з родом діяльності визначилась ще у шкільні роки.
Питання вибору професії в мене ніколи не було. Я чітко розуміла, ким я хочу стати. Під час навчання в університеті так склалося, що я вийшла заміж, народила дитину, але це не завадило мені одразу після, майже одразу після закінчення університету вступити до аспірантури. Тетяна зауважує, у наш час жінки у науці не поступаються чоловікам, тож головне – мати бажання працювати та досягати успіхів. Жінкам не створюють перепони. Це, певно, рудименти колишніх часів, така пам'ять, що колись так було. Тепер ні, тепер є працездатність, є хист, є прагнення робити науку, займайся цим. А Марія Юрченко навчається на першому курсі. У майбутньому планує стати косметологом. Ділиться, на сьогоднішній захід підготувала першу у своєму житті доповідь. Я сегодня говорила именно о них, женщин, ну, моей специальности, медиков тоже, которых мало которых знают, но все же они есть, и я хотела о них рассказать. Раньше же женщин, которые там много знали, их и на кострах сжигали, и все остальное. Но сейчас к этому намного проще относятся. Женщин тоже есть мозги, они тоже думают, и не хуже, чем мужчины. Крім того, чимало винаходів жінки розробили саме для чоловіків. Не всі, можливо, знають, що бронежилет придумала жінка чи там двірники в автомобілі. Тобто такі цікавинки. Наступний подібний захід, який відбудеться у бібліотеці, також присвятять жінкам. Але цього разу говоритимуть про домогосподарок. Наталя Забазнова, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. Вперше в Миколаєві для дітей організували тренінг із самооборони. «Безпека дитини» – так назвали цей пілотний проєкт. Як саме відбувалося заняття – дивіться далі. Олена Смірнова привела на тренування восьмирічну дочку. Каже, останнім часом дуже хвилюється за неї. Бо часто чує про зникнення дітей або про напади на малюків. Тож, коли дізналась про цей проєкт, не вагаючись, привела свою доньку. Вона вчиться в 2 класі. Ми займаємося і художньою гімнастикою, і англійською. От вирішили зайнятися, походити на курси самооборони, щоб вона завжди могла себе захистити. И сориентироваться в сложной для себя ситуации, чтобы я была спокойна и уверена, что она правильно поступит. Дівчат тут взагалі більше. У середній групі серед 15 дітей лише 3 хлопчики, всі інші – дівчата. Володимир Рибак – батько однієї з учениць. Його доньці 10 років. Каже, хоче, щоб вона навчилась постояти за себе. Задача чоловіка – саме захистити свою доньку, да? Але справа в тому, що я не завжди можу бути поряд, як я вже сказав, так? І тому вона повинна знати хоча б якісь основи, як себе правильно поводити. Ніхто не каже, що вона зможе вистояти, наприклад, проти дорослого нападника, але якщо це вона буде знати певні норми і правила поведінки, можливо, цього нападу навіть і не станеться. Штовхнути, бігти у людне місце та кликати на допомогу, аби привернути більше уваги до себе – це основні правила самооборони для дітей, розповідає тренер Ігор Конвишер. Чоловік свого часу займався бойовими мистецтвами, зараз навчає дітлахів. Сам батько, тож коли запропонували взяти участь в проєкті «Безпека дитини», підтримав організаторів. Наша задача – попитатися, не то щоб попитатися, ми точно це зробимо, дати привить первоначальные навыки безопасного поведения на улице. Как не стать жертвой нападения, как действовать в случае, если нападение состоялось, и как действовать непосредственно после ситуации нападения, когда мы смогли отбиться от нападающего. Організатори розповідають, ця ідея вже давно чекала свого часу. Тож, коли почали готувати все необхідне для реалізації, отримали підтримку, на яку і не розраховували. В пілотному проєкті 150 місць. Миколаївці заповнили їх за 4 години. Один ребенок получает один интенсивный полуторачасовой тренинг с элементарными, самыми нужными основами, именно практическими. Потому что никакой урок в школе не сравнится с тем, что 100 раз расскажут одно и то же. Тем не менее, лучше раз показать, раз отработать, и это уже будет все-таки хорошо. Например, на пробнике и на предыдущей младшей группе мы уже увидели, что не все дети могут даже закричать. Наступне заняття відбудеться 18 березня. Організатори ж запевняють, якщо проєкт «Безпека дитини» покаже результати, його продовжать. Євгенія Голубова, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. Наразі це вся інформація, яку встигаємо повідомити на даний час. Наша інформаційна служба продовжує свою роботу. Зустрінемось вже о 19:00.